стосунку два розділи – і військовим, і цивільним. Для військових тут є три рівні підготовки, для цивільних – два. Зупинка кровотечі та перша допомога при зупинці кровообігу. Розбиралася у ньому разом з розробниками. Заходимо в розділ для військових, вибираємо свій рівень підготовки. Наприклад, почнемо з базового, з рівня АСМ, рекомендованого для всіх військовослужбовців. І далі за протоколом марш у нас викладені розділи. Перша літера М – зупинка масивної кровотечі. Натискаємо і бачимо основні моменти по зупинці кровотечі. У застосунку, що розробила Тетяна разом з колегами, найбільше інформації для військових. Що робити при пораненнях та як діяти за надзвичайних обставин. Все з картинками, відеоінструкціями та детальним описом. А ще є тести для перевірки знань. Наразі застосунок вже завантажили понад 150 тисяч людей, більшість з яких військові. Та інформація, кажуть розробники, викладена доступно і для цивільних. Цей застосунок, він є якби таким провідником, да, може для когось, хто вперше взагалі відкриє для себе невідкладну допомогу. Звичайно, він має працювати як помічник після проходження або до проходження курсів, де ви отримуєте мануальні навички виконання певних медичних процедур. На власному прикладі Кирило показує, як правильно накладати турнікет. Первинну затяжку я роблю на себе. Це дуже важливий момент, і вона має бути дуже міцною. Тепер по контуру я закріплюю турнікет і довожу його до рівня гачків. Перехоплюю за вороток, закручуємо вороток по факту, допоки він крутиться. І фіксуєте його під одним з пластикових гачків. Важливо вміти зупиняти і масивну кровотечу, зазначає Тетяна. Адже від поранення до загибелі у людини є десь 2-3 хвилини. Зупинка кровотечі дасть можливість не стекти кров'ю. Для того, щоб затампонувати рану, ми маємо оглянути її, побачити джерело кровотечі, зробити первинну кульку. Первинною кулькою затиснути судину, яка кровоточить. І далі, підтримуючи постійний тиск в рані, заповнити рану перев'язувальним матеріалом повністю. Після того, як ми заповнили рану перев'язувальним матеріалом повністю, зверху ми робимо ось таке підвищення, робимо прямий тиск на рану. Треба 10 хвилин. У Дніпрі інструктори громадської організації «Тактична медична допомога України» регулярно проводять курси для цивільних та часто їздять до українських військових в гарячі точки. Для того, щоб і надалі вони могли продовжувати цю важливу справу та навчити наших захисників рятувати життя, інструкторам потрібна підтримка. Як їм допомогти, можна дізнатись на сторінці громадської організації. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».